Професійні майстер-класи від майстрів кіно, прем'єрні і допрем'єрні покази фільмів, кастинги – усе це в рамках кінофоруму. Через насичену програму заходи кінохвилі відбуваються у кількох локаціях. Загалом в рамках форуму презентують майже 30 фільмів, серед яких і номіновані на премію «Оскар». Розпочалася цьогорічна кінохвиля допрем'єрним показом короткометражного ігрового кіно «Поза зоною» молодого режисера Нікона Романченка. «Стрічка» – одна з переможців 9-го конкурсного відбору Держкіно. Фільм, до речі, знімали у Тернополі. Історія про матір, яка шукає свого сина, який зараз перебуває на сході України. Але фільм такий непростий, це драма все ж таки, тобто я думаю, що він повинен щось залишати таке, яке найголовніше для нас зараз. Цей рік став справжнім кінопроривом. У 2017-му українське кіно нарешті зрухалось з мертвої точки, каже голова Держкіно Пилип Ілленко. Він також зазначив, що кінофорум виконує важливу роль, бо є майданчиком для спілкування молодих режисерів та акторів із глядачами. Організація таких форумів, фестивалів, я вважаю її абсолютно необхідною, тому що простого такого інертного способу, як просто розписувати фільми по кінотеатри, наразі для українського кіно замало. Українське кіно вийшло з маргіналу суспільного життя, інформаційного простору і стає мейнстрімом, починає формувати сьогодення і впевнено дивиться в майбутнє. Головне, заради чого ми зібрались, не тільки подивитися фільми вже зрілих майстрів, але подивитися молодих, тому що, вибачаюсь, хочемо, не хочемо, але майбутнє за молодими. І дуже хотілося, щоб вони кіно знімали в Україні, а не десь за кордоном. Організатори кінофоруму кажуть, що в планах зробити Тернопіль не лише майданчиком для переглядів фільмів, а локацією для зйомок. Фестивалів є багато, і коли ми оцінювали, скажімо, фестивальне полотно України, практично кожен обласний центр має фестиваль в різному стані. Тобто є такі, які, на жаль, затухають, і саме тому ми взяли формат чуть-чуть ширший, і я вважаю, що він більш потенційніший. Бо ми хочемо стати майданчиком для зйомок, а не просто майданчиком для перегляду фільмів. На відкриття кінофоруму завітали чимало людей. Приходили цілими сім'ями. Кажуть, кіно сьогодні – один з найпопулярніших видів мистецтва. Прийшли знайомитися, дивитися. І ще й родичі взяв з собою. Так. Вся сім'я, ми тут сім'єю ходимо. Я думаю, що це можливо буде початком якоїсь нашої студії, кіностудії, яка зародиться в Тернополі. Бо, наскільки я читаю оцей прорив, кінопрорив, то це плани грандіозні. Дай Боже, щоб це було започатковано і продовжено. Потрібно навіть в такому невеликому місті, як Тернопіль, розвивати кінематографію. І я була би за таке. Вхід на усі заходи Всеукраїнського форуму «Кінохвиля» безкоштовний. Марта Журавель, Андрій Бодак, Вісті ТТБ.